Моє шанування, ви дивитесь передачу «Луцьк. Соціальна платформа». Україна, за висновками експертів Всесвітнього економічного форуму, уже не перший рік поспіль потрапляє до десятки доріг, до десятки країн із найгіршими дорогами. Позаздрити українським шляхам може хіба що Молдова, дороги якої експерти оцінюють найнижче. Отже, чи можна дати лад дорожньому господарству у Луцьку, і що довго ще лучани будуть пересуватися містом із перешкодами? Ми спробуємо з'ясувати ці питання сьогодні. Будьте з нами. Сьогодні у програмі – державні і комунальні дороги. Яка різниця і хто відповідає за їх стан? Дороги, звісно, ужасні. Вулиця без тротуару, 11 ДТП протягом 2 років. Мешканці Городецької борються за свою безпеку. Людям немає взагалі де перейти. Лежачі поліцейські, як їх встановити і хто за це відповідальний? Чи можливо вирішити проблему доріг на рівні міста? Отже, ви дивитесь передачу «Луцьк. Соціальна платформа». Усі питання анонсовані ми спробуємо сьогодні з'ясувати, але насамперед я представлю гостей, з якими сьогодні ми будемо спілкуватися, які будуть нашими експертами. Отже, у нашій студії Віктор Главічка, начальник відділення ДАІ з обслуговування міста Луцька. Моє шанування. Також ми вітаємо у студії Миколу Осіюка, заступника директора департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Доброго дня. І спілкуємось із Андрієм Осіповим, головою громадської організації «Луцькі дороги», депутатом Луцької міської ради. Моє шанування. Доброго дня. Нагадую телеглядачам, що ми спілкуємось із нашими гостями у прямому ефірі. Традиційно працюємо у прямому ефірі. Ви маєте можливість висловлювати свої міркування, а також ставити запитання гостям нашої студії 77-02-42, номер нашого студійного телефону. Зараз ви бачите його на екрані. Отже, говоримо сьогодні про дороги, це шляхи, транспортні артерії нашого міста. На жаль, Україна не може похвалитися тим, що з дорогами все в порядку в нашій державі. І я пропоную розпочати нашу розмову традиційно. Як завжди, ми маємо бліц-опитування. Наша знімальна група спілкувалась із лучанами на вулицях обласного центру. Що вони думають про дороги нашого міста? Прошу дізнатись. У нас на районі по плану вже 3 рази асфальт лежить, але там асфальту ще ні разу не було. Наша дорога не дає розслабитись водієві. Німці строять як дорогу? Бетонну подушку, 1,5 метра. А на що? Якби не було футболу, в нас би зараз до Києва дороги не було. Доріг в нас немає. І не в Луцьку, і не в Україні. Порівняти за кордоном – це ноль. В дворах є такі дороги, що є ми, що не можна ні розвернутися, нічого. В центральній вулиці ще більш-менш, ну взяти в переулку, я живу в переулку, у нас немає ще дороги. Дороги, звісно, ужасні, якщо чесно. А що саме вас не влаштовує? Ну, дуже мало розмітки, по-перше. По-друге, ця розмітка, якщо вона намальована, то вона намальована на асфальті, на якому ростуть почериці. Або другими словами, кучерявий асфальт. От на кучерявому асфальті у нас дуже люблять малювати розмітку. На Мамсурова дуже тяжка дорога. Вони трохи підлатали, але вони тільки попідсипали. Ну а так по місту, в будь-який двір заїхати, то там практично неможливо приїхати. А пішохідні то розмалювали, то так ліпше стало, а так теж. Так, ну нарушать добре. Не видно суцільно, то можна переїжджати. Центральні дороги – це добре, а там, допустимо, якщо їхати на Ківерці, туди вліво, там якісь там є, туди до гаражів, там дуже погані дороги. Скільки працюють і скільки разів у нас бувшу вулицю Кузнєцова робили? Це якесь, я не знаю, марнотратство грошей. Приїдуть, залатають, через 3 дні вже знову яма. Нема хазяїна. Був би хазяїн в цій сфері, все було б окей. Отже, говоримо про стан доріг обласного центру, що нам переглянули бліц-опитування. Я хочу запитати у вас, як у експертів, чи нарікання на стан доріг у Луцьку є справедливими. Це було просто бліц-опитування, просто спілкування. Це випадкові перехожі і їхні думки. Прошу, пане Андрію. Звичайно, справедливе. Більш того, на жаль, самі лучани, крім пред'явлених претензій, далі не йдуть.
Я не знаю жодного звернення від громадян щодо незадовільної якості дороги до Луцької міської ради. Да, по дворових територіях ще є, але це завдяки головам ОСББ або активним громадянам. Щодо доріг, ні від об'єднаних таксістів, ні від автотранспортних підприємств звернень не надходить. Вони вважають, що хтось сам має побачити. Але велика проблема інша, що в нас дороги виходять надто дорогими. Правильно згадали про вулицю Романа Шухевича, колишню Кузнєцова, що її роблять і роблять. Фактично потрібно аналізувати типові ями, які утворюються. Вони утворюються весь час в одному та самому місці. Отже, підприємство, яке взяло за це гроші, повинні або усунути, або повернути гроші і сказати, що ми наймемо когось іншого. А фактично виходить, що вони один раз отримали гроші, потім другий раз, ну, якщо пощастить, то зроблять дефектний ремонт гарантійний, а після того начебто це новий ремонт. Фактично вони повинні привести дорогу до ладу, і дорога має служити 10 років. Якщо так буде, то ми будемо мати дороги належні. А якщо ми щороку викидаємо по 30-40 мільйонів на дороги, ну, то вони в нас золоті. Ми просто їздимо по грошах. Про суми ми поговоримо трішки згодом у представника ДАІ міста Луцька. Пане Вікторе, ваша думка щодо доріг, стану доріг у нашому місті? Ну, дороги, звичайно, би бажали би кращого, тому і хотів би звернути увагу і учасників студії, і глядачів, що як би там не було, але одним із причин скоєння дорожньо-транспортних пригод є і незадовільне утримання вулично-шляхової мережі. Хоча, як ви сказали, згідно аналізу порівняння, наприклад, з попередніми роками, він є в деякій мірі стабільним. Хоча така кількість, ну, дорожньо-транспортних пригод за причин незадовільного утримання, вона в переважній більшості припадає на зимовий період, де зимова слизькість, накат сніговий і так далі, де водії скоюють дорожньо-транспортні пригоди. Ну, але ж саме головне, що хотів би зазначити, що дорожньо-транспортні пригоди, які зафіксовані в деякій мірі, що незадовільне утримання вулично-шляхової мережі, вони є, ну, ставалися не з потерпілими, а те, де автомобілі переважно в більшості отримували механічні пошкодження. Такі дорожньо-транспортні пригоди фіксувалися, викликалися відповідно представники комунальних організацій. Переважно в більшості це були наїзди на відкриті люки, де їх не було, де, можливо, їх там викрадали. Але, ну, така робота щодо взаємодії Державтоінспекції з департаментом житлово-комунального господарства, вона проводиться. Ми стараємося своєчасно реагувати, видаємо відповідні вимоги на усунення тих чи інших недоліків стосовно утримання вулично-шляхової мережі. Ну і справедливі були нарікання лучан щодо нанесення дорожньої розмітки. Вона в цьому році з'явилася. Дорожні пішохідні переходи на дорогах міста Луцька були нанесені в травні місяці перед закінченням навчального року в переважній більшості, а вже основна розмітка тільки от в липні місяці починає поновлюватись. Це одна із також є проблем з організацією дорожнього руху. А хто має наносити розмітку? Одразу запитання. Департамент житлово-комунального господарства. Так, департамент житлово-комунального господарства є, виступає замовником робіт про нанесення дорожньої розмітки у зв'язку із чинним законодавством та тендерними процедурами, які мали пройти. Трошки ми спізнилися з нанесенням дорожньої розмітки, але фактично всі пішохідні переходи до шкіл та дитячих садочків в травні місяці були нанесені. І як ви зараз бачите, після проведення всіх тендерних процедур знову розпочаті роботи по нанесенню дорожньої розмітки. Тобто нанесена дорожня розмітка на вулиці Гордіїв, Ківерцівській, Набережні, Галицького, площі Возз'єднання та ряди інших вулиць. Тобто можна сказати, що і тут на заваді бюрократична тяганина, да, знову ж тендерними процедурами. Це проходить 2-3 місяці. Здається, що це досить просто нанести розмітку. Що, з чим пов'язана тендерна процедура? З купівлею фарби? Не з купівлею фарби. Справа в тому, що оголошується технічне завдання на певний об'єм дорожньої розмітки. І має пройти місяць процедура, коли це оголошення висить на сайті державному закупівлі, то оголошується вісниковий, і тоді приходять учасники, які повинні брати участь, ну, які хочуть, які мають брати бажання участь, підготовлюють відповідний пакет документів, іде їх розкриття, потім через місяць має вивчатися документи, тільки ще через 2 тижні маємо право підписувати договори.
Зазвичай не всі учасники, так як іноді приходять і нові фірми, не можуть нормально, ну, у відповідності до чинних вимог оформити відповідну документацію. Зрозуміло. Тобто не вистачає сертифікатів на фарби у деяких, ну, розчинки приміняють ті, які вже не діють згідно сонячних ДБНів та інше. Андрію, прошу, хочете додати щось? Ну, знаєте, для мене взагалі дивно, коли департамент житлово-комунального господарства, який має надзвичайно великий бюджет в порівнянні з іншими виконавчими органами, фактично це величезні гроші. І можна звинувачити будь-кого, крім власне себе. А напевно, потрібно було починати з місцевих чиновників. Тендер потрібно оголошувати в січні, а готуватися до нього ще з грудня місяця, і тоді ви встигнете з початком весняного періоду отримати ці всі тендерні процедури і розмітку. І саме головне, слідкуйте за гарантійними зобов'язаннями виконавців робіт, і ви заощадите місцеві гроші. В 2012 році департамент житлово-комунального господарства був упійманий на тому, що величезна кількість договорів з підприємствами, які робили дороги, були без гарантійних зобов'язань. Це означало те, що ми їм подарували гроші, і через півроку, коли виникне якесь ушкодження дороги, захочуть – зроблять, не захочуть – платіть знову. Ну і така річ, що вже в нас почали хитрувати департамент житлово-комунального господарства, і виявляється, що є об'єкти, за які вдвічі переплачено ціною. Наприклад, тротуар по проспекту Перемоги, бо вирішили провести поза тендером. Це, до речі, дослідження контрольно-ревізійного управління, замовлене на вимогу СБУ, що виявилося, що заплатили там за більше як 900 тисяч, при тому, що ціна, якби пошукали на ринку, становила би 500-550 тисяч. То, може, треба шукати гроші там, де вони повинні бути. Потрібно просто шукати правильних процедур і не зловживати своїми правами, розбиваючи, наприклад, проспект Перемоги на 7 частин для того, щоб поза тендером використати кошти. Ну і така показова цифра, вибачте, що я так довго говорю, показова цифра, що виявляється, що минулого року серед 40 з лишнім мільйона, які витратив департамент житлово-комунального господарства, більше як 29 мільйонів було витрачено поза тендером. Ну то вибачте, тоді що виходить, що на конкурсних умовах вони витрачають там 10 з невеличким, 11 мільйонів і 29 мільйонів поза тендером. Це означає, що ціну визначає сам директор департаменту ЖКГ або його заступник, от пан Микола, який з нами тут присутній. Ну це нечесно. Як з цим боротись в такому разі? Боротися – це, розумієте, це команда міського голови, виконавчого органу, і це зона відповідальності міського голови. На жаль, депутати не мають ніякого впливу на департамент житлово-комунального господарства, бо міський голова одноосібно призначає і звільняє керівників виконавчих органів, в тому числі директора департаменту. Якщо такий директор департаменту подобається міському голові, ну, очевидно, треба давати оцінку цьому. Потім політична відповідальність настає. Зрозуміло, що правильніше було би призначити за вимогою Лучан аудит діяльності департаменту житлово-комунального господарства, встановити і потім пред'явити позов, стягнути ці гроші з директора департаменту житлово-комунального господарства, відповідальних працівників, відповідного заступника міського голови і, зрозуміло, що самого міського голови. Дякую вам. Ви голова громадської організації «Луцькі дороги». Так. Що вас подвигло цю організацію заснувати? І чим займається ця організація зараз? Передусім, організація спрямована на просвітницьку функцію. Нам хотілося підвищити активність лучан. Ми розробили ось такі буклети і роздавали приблизно таких десь 20 тисяч буклетів роздали по місту Луцьку. В буклеті було написано, що лучани мають знати, що, наприклад, ямою вважається будь-яка вибоїна, яка більше як 4 см в глибину. Виступання кришки люка повинно бути не більше 1 см. Водоприймальна рішитка не більше 2 см. Строки усунення будь-яких ям в літній період – 1 доба, в осінній і весняний період – 5 діб. На дорогах другорядних по місту – 3 доби, в осінній і весняний період – 7 діб. І написали телефони, що ми готові боротися за їхні права, роздали, але отримали аж раптом десь з десяток повідомлень. І на тому закінчилася вся активність лучан. Виявляється, що лучани готові говорити, але не готові відстоювати свої права. Громадська організація склала десь приблизно 400-450 актів про ушкодження дорожнього покриття і відправила повідомлення в департамент житлово-комунального господарства і в департамент ДАІ. І десь приблизно половина складених актів було усунута
в строк, про який просила громадська організація. Тобто можна, це працює, це діє. На жаль, ДАІ не підключилась до цієї роботи. ДАІ мало би про за кожен факт не ремонтування ями протягом 3 днів, мало би скласти протокол про адмінправопорушення. На жаль, ДАІ шкодує, каже, що ну нема грошей, тому ми їх пошкодуємо. Кожен повинен займатися своєю роботою. Шкодувати повинен вихователь в дитячому садочку, а службовці державні повинні притягати за суворістю закону. Зрозуміло, що потім, після того, як складуть протокол, можливо, стягнення не накладати з урахуванням певних особливостей. Наприклад, там виявили, що не було вини, або надали додатковий строк, в час слухання справи в суді було усунуте порушення. Я вірю в те, що можна в Луцьку усувати дорожні ушкодження. Не всі, не завжди, але 90% з них піддаються усуненню, ну, крім тих, там, де капітальний ремонт передбачений. Але це вже тема інша. Тому громадська організація брала на себе обов'язки роз'яснити це все, пояснити, але це все не спрацювало. Воно, на жаль, не мало ефекту такого. Я хотів створити громадську організацію і віддати її там організації водіїв, таксистів, маршрутників, щоб вони цим керували, тобто, щоб їм було проще, щоб створити організацію, яка діє. Це не цікаво. Тобто поки що активність наших громадян і досить низька свідомість, так? Так. І громадянська позиція також. На жаль, так. 772-42, номер нашого студійного телефону. Ви дивитесь передачу «Луцьк. Соціальна платформа». Сьогодні ми обговорюємо стан доріг в обласному центрі, а також можливі шляхи вирішення проблем, які заважають як водіям, так і пішоходам. На початку нашої програми ми обіцяли розтлумачити, що означає дороги державної власності, комунальної власності. Віктор Йосиповичу, прошу. Кому належать дороги, якими пересуваються лучани? Ну, згідно закону України про автомобільні дороги, дороги розрізняють, ну, державного значення – це дороги загального користування, якими користуються громадяни. Вони, згідно законодавства, не підлягають приватизації, це чітко в законодавстві передбачено, і обслуговується державним підприємством «Укравтодор». До доріг комунальної власності – це належать дороги, які належать це вулиці і дороги населеним пунктам. Безпосередньо, якщо взяти дороги міста і вулиці міста Луцька, то вони відносяться до власності громади міста Луцька, і вже громада, яка уповноважила орган місцевого самоврядування, вона через цей орган здійснює керування, забезпечення безпечних та комфортних умов для їх учасників дорожнього. Тобто дороги міста Луцька, можна так сказати, належать лучанам і громаді міста Луцька. То ми повернулися до того, з чого починали. Все ж таки лучанам, значить, лучани мають бути активніші, так, для того, аби отримували з дороги в належному стані. Ті дороги, якими ми ходимо щодня, їздимо, пересуваємось. Так, звичайно. Ну, і хотів би в доповнення сказати, що разом з тим Державтоінспекція в межах наділених компетенцій проводить відповідну роботу щодо забезпечення безпеки дорожнього руху і саме її організації. Що стосується саме роботи організації дорожнього руху, то дійсно працівниками Державтоінспекції вже протягом поточного року, 6 місяців поточного року, складено майже 50 адміністративних протоколів якраз по напрямку організації дорожнього руху. Це за статтями 140-ї, частиною 1, 2, 3, 4 Кодексу України про адміністративні правопорушення, ну і за 188-ї, 2, що передбачає на виконання приписів Державтоінспекції. Безпосередньо на працівників комунальників мається на увазі, це не тільки представників департаменту житлово-комунального господарства, але і представників ЖЕКів, які відповідальні за утримання вулично-шляхової мережі. Протягом 6 місяців складено 27 адміністративних протоколів. Там йдуть серйозні штрафні санкції за ті чи інші порушення, які були зафіксовані. Це, наприклад, за частиною 1 і статті 140 Кодексу України про адміністративні правопорушення передбачено мінімальний штраф 1020 гривень. От, серйозні санкції. І складалися адміністративні протоколи по статті 140 частині 4, де безпосередньо вже сталися дорожньо-транспортні пригоди в тій чи іншій мірі з вини учасників, з вини власників вулично-шляхової мережі. Ну і разом з тим і фіксувалися дорожньо-транспортні пригоди, в яких і водії своїми діями
скоювали дорожньо-транспортні пригоди і разом з тим пошкоджували засоби організації дорожнього руху. У нас були дорожньо-транспортні пригоди. Тобто знаки, простіше так, кажучи, знаки, світлофори, турнікетне огородження. Mm-hmm. Такі адміністративні протоколи складалися по статті 139, вони скеровувалися в суд, інформувався департамент житлово-комунального господарства, щоб з тих винуватців автопригод, які пошкодили фактично комунальне майно, відповідно в судовому порядку стягувалися кошти за його відновлення. Тому що ця робота є, проводиться, є контрольованою. Ну, але разом з тим хотілося, звичайно, щоб дороги Луцька були більш безпечнішими. Ну і безпосередньо організація дорожнього руху, є проблемні місця в місті, є місця концентрації дорожньо-транспортних пригод, де певні заходи вживаються і організація дорожнього руху покращується. Дякую вам. Тобто механізм все ж таки є впливу, так? І на стан доріг, і якщо через неналежний стан мережі, наприклад, пошкоджено транспортний засіб. Ви називали певні цифри, це багато чи мало? От це цікаво. Чи лучани впевнені в тому, що вони врешті відшкодують ці кошти? Чи варто звертатися, чи це тільки будуть даремно витрачені нерви і час? Як ви оцінюєте? Якщо стається дорожньо-транспортна пригода, а дорожньо-транспортна пригода – це коли водій транспортного засобу під час руху автомобіль отримав механічні пошкодження внаслідок, наприклад, наїзду в вибоїну, чи відкритий люк, чи сталося ДТП по причині, відповідно, там, організації дорожнього руху. Чи можна довести, що не було знаку і через це трапилось ДТП? Є певна процедура, коли виїжджає вже працівник Державтоінспекції, складається відповідна схема дорожньо-транспортної пригоди, опитуються свідки, ймовірні, складається фототаблиця, фіксуються ті чи інші умови, що стали причиною скоєння автопригоди. І на місце події, якщо зразу ж таки оцінюється, що це з причин незадовільного отримання вулично-шляхової мережі, по тих чи інших причинах викликаються представники департаменту житлово-комунального господарства, які відповідальні за даний напрямок роботи, щоб все це зафіксувати. Після того складаються відповідні матеріали і вже тоді, вже в судовому порядку визначається вина чи ступінь тих пошкоджень, оцінка транспортного засобу. Такі факти є і, наскільки мені відомо, є громадяни, які відшкодовували збитки за ті чи інші там, пошкодження транспортних засобів безпосередньо. Але хотів би ще наголосити, що разом з тим, якщо буде дорожньо-транспортна пригода зафіксована з потерпілими, мається на увазі, внаслідок якої травмувалися чи загинули люди внаслідок ДТП, і слідством, це вже інший підрозділ міліції займається, це слідчий відділ, який доведе, що в тій чи іншій причині, з причини задовільного отримання вулично-шляхової мережі, і що потягнуло наслідки тяжкі, то там настає вже і кримінальна відповідальність за дані порушення. Гаразд. Хочу запитати у представника департаменту ЖКГ, чи все ж таки з початку року були такі випадки, що людям кошти повертались? Ну, за моєї практики роботи в департаменті я такого не пам'ятаю, що були такі випадки, коли поверталися кошти департаменту ЖКГ за ремонт машин, тому що якби таких фактів пошкодження не було. Да, були факти, коли Луцьк водоканал відшкодовував там за пошкоджену резину, коли влітало у люк чи Луцьк тепло, а фактично по ямковості робіт таких претензій до департаменту житлово-комунального господарства не виставлялися водіям. Тобто лише за ями, так ви відповідаєте, якщо влітає колесо в люк, це вже звертатись потрібно в іншу установу. Справа в тому, що справа в тому, що люкове господарство є балансоутримувач. От водоканал, відповідно, водопровідні та каналізаційні мережі утримує Луцтепло, люки тепломережі, там газ, Волиньгаз, мережі газопостачання та люки, які є. Тому це конкретно власник даного відкритого люка. Тобто я все ж таки дозволю собі власний висновок, це надто складно. Ми про це поговоримо трішки згодом, тому що маємо телефонний дзвінок. І зараз поспілкуємося із нашим глядачем. Доброго вечора. Ви в ефірі. Добрий вечір. Добрий вечір. У мене таке запитання. Я лучанка, живу по проспекту Молоді. Так, цікаво це розказується, що бюджетні кошти використовуються погано, що це нераціонально. А я би хотіла, щоб, ну як сказати,
От пан Осіпов розказує, що бюджетні кошти використовуються нераціонально, а пан Мусіюк розказує про темні процедури. А от якби пан Осіпов в центральний комітет війшов департаменту, і нехай би він поставив свої підписи, нехай би він перевірив всі ті перевірки, нехай приходить, все подачить, все розсейми, і йому розкажуть там в департаменті. Він так просто все розказує всіх про, і про працівників департаменту погано говорить. А нічого він про це не знає. Гаразд. Я думаю, що пан Осіпов відповість за себе сам. Так, що? Так. Ну, бачите, я не можу займатися усім одразу, бо депутатів є 50, але з задоволенням пристану на пропозицію. Залишилося в цій місцевій раді працювати ще десь приблизно 3 місяці. З задоволенням поцікавлюсь. Більш того, я і на цій сесії вношу проєкт, який зумовлений на раціональне використання грошових коштів. Останні 4 місяці я займаюся питанням саме витрачання бюджетних коштів, в тому числі і департаментом житлово-комунального господарства. Раніше я займався цим в межах громадської організації «Луцькі дороги» і благодійного фонду «Ефективне суспільство». Тому прошу вас поцікавтеся в соціальних мережах, знайдіть мій телефон, я людина публічна, запрошую до співпраці, а відносно вашої поради з задоволенням приєднаюся і, повірте, я знаю про те, що кажу. Дякую вам. Я знайшла таку інформацію, що депутати на черговій 71-й сесії міської ради прийняли рішення щодо доріг, переліку доріг, які у 2015 році будуть відремонтовані за кошти міського бюджету. Посилаючись на начальника департаменту Івана Кубіцького, з міського бюджету на капітальний ремонт доріг було передбачено витратити 25 мільйонів гривень, на дворові території 10 мільйонів гривень і 6 мільйонів гривень на так званий поточний ремонт. Я знайшла також список цих доріг і, відверто кажучи, він вражає, тому що, скажімо, я попрошу оператора показати ближче. Це вулиці, де плановано здійснити капітальний ремонт, і дворові території, так? Ну, і є ще один перелік, в який, ну, мені так видається, увійшли практично всі луцькі дороги. Це перелік доріг, де заплановано зробити поточний ремонт. Ну, важко порахувати, але ось такий величезний список. Принаймні, це офіційна інформація. Що ви можете на це сказати, як представник департаменту житлово-комунального господарства? Я, взагалі важко уявити, що можна ці всі роботи зробити. Це таке враження завдання для попелюшки. Щось таке із галузі фантастики абсолютно. Хто затверджує цей перелік насамперед, наскільки я розумію, це депутати Луцької міської ради, яким чином і для чого голосувати за такий величезний перелік? Тому що зробити це, ну, неможливо, я думаю, що ви зі мною погодитесь. Ось, і ось ці суми, які я озвучила, чи взагалі вони достатні для того, хоча б щоб зробити поточний ремонт усіх цих луцьких вулиць? Ну, по першому питанню, на рахунок поточного ремонту ми Я перепрошую, щоб ви пояснили, що передбачає оцей так званий поточний ремонт. Поточний ремонт передбачає це ямковий ремонт на вулицях, де є асфальтобетонне покриття, грейдування ґрунтових та щебеневих вулиць, підсипка їх щебеном, підсипка відфрезованим асфальтобетоном, заміна в деяких місцях пошкодженої бруківки, де от просіла, є вимоїна чи провал якийсь там, заміна люків, як ви бачите, стану насильницінні. Тобто ми включаємо туди повністю весь перелік вулиць, тому що при здачі об'єктів казначейства це кожна вуличка прописується в акті виконаних робіт, що на цій вулиці виконано. І тому цей перелік всіх вулиць в місті мусить бути затверджений. Тобто, згідно вимог чинного законодавства. Я зрозуміла. Тобто, ну, чи варто голосувати, якщо все одно всі вулиці входять в цей перелік? Пане Андрію, розкажіть, як відбувається це голосування? Для чого розумієте, тоді? Розумієте, тоді, коли перелік величезний і неможливо його об'єктивно виконати, це для того, щоб можна було маніпулювати і вибирати з того переліку там, де найбільше живуть виборців міського голови. Ось і все. Це пов'язано з тим, що при величезному переліку його виконати неможливо, але будуть робити там, де найбільша концентрація виборців. Наприклад, я вже втомився, мені вже соромно перед людьми, які живуть на вулиці Тухачевського, зараз вона називається Андрія Марценюка. Соромно, але знаєте офіційне пояснення влади, яке? Там мало виборців живе.
ми там не будемо вкладати дорогу, там треба цілий мільйон, за мільйон ми зробимо на волі ремонт. А тобто це дуже маленька вулиця, там живе мало людей, там приватний сектор, на вибори, от і все. Можна заперечити, вона є в плані капітального ремонту, вулиця Арсенюка, замовлений проєкт, і в серпні місяці, вересні розпочнеться ремонт. За моєю рекомендацією, і директор департаменту ЖКХ сказав, що я вам відповідаю, це буде моя справа честі. Після такого вже жорсткого критики його. Але сподіваюся, що так буде. Хай зробить. І хай зроблять, і хай дякують тим, хто робить. Зрозуміло. Я не проти, тільки зробіть. Ми маємо знову телефонний дзвінок. Пропоную його вислухати. Доброго вечора, ви в ефірі. Дзвонять вам жителі Маломулянівських провозків. Скажіть, будь ласка, у нас колись можуть зробити нам дорогу? Чи нам після кожного дощу треба ходити по коліна через ямки переходити? Діти до школи не можуть дійти. Тому що нас топить як погріба, так і топлять наші дороги. Дороги нам ніхто провести не хоче робити. Дякуємо вам за дзвінок. Скажу, що у переліку ось цьому також є всі маломилянівські провулки. Я думаю, що питання, пане Миколо, адресоване вам насамперед, як по питанню ремонту вулиць на Малинському масиві, там теж виконуються роботи. От виконано капітальний ремонт тої самої вулиці Городецької. В цьому році виконано поточний ремонт з відсипкою щебнем вулиці Баранова на ділянці від Городецької до Тімірязєва вулиці. Прогрейдовано фактично всі вулички пройшли. В районі Маломилянівського масиву підпреділи грейдером. Підсипана відфрезованим асфальтобетоном вулиця Тарасова та вулиця Баранова. Сеченова дає асфальтобетонне покриття. І постійно, як мінімум два рази в рік, проводиться грейдування з підсипкою ґрунтових вулиць. Звичайно, влаштувати одномоменту асфальтобетонне покриття на всіх вулицях немає як і фінансової, так само і фізичної можливості за один рік. В певному напрямку ми просуваємося. От, наприклад, там вулиця Вереснева була заасфальтована, яка була ґрунтова в цьому році вуличка та ряд інших вулиць. Ну і справа в тому, що на Маломлянському масиві мають виконуватися роботи по влаштуванню мережі фекальної каналізації. Тому фактично зараз смисла виконувати якісь капітальні роботи немає. Дякую вам. Я думаю, що вас почули мешканці Маломлянівського масиву. Ну, ми маємо ще один телефонний дзвінок. Добрий вечір, слухаємо вас. Добрий вечір. Ви в ефірі, ми вас слухаємо. Представтеся. Я Лучанин Олег. Стосується доріг. Я часто їжджу дорогами. А щодо зливової каналізації? От вулиця Теренівська, біля Каштану, біля Ставка. Там один чоловік сам зробив відвод уже з тієї калюжі. І калюжа зменшилась значно. Ні від Теренівських Ставків до Підгаєцької. Практично один люк прийомний. Дорога через рік ремонтується. Хто проєктує це, хто дивиться? Так само біля Рованцівського кладовища об'їзна. Зробили нормальну об'їзну дорогу на рік і руйнується, тому що нема стоку. Дякую вам. Ну, прошу. Пане Миколо. По питанню зливової каналізації, вона знаходиться на балансі підприємства «Луцьк-Оцькомтранс». Вони регулярно обслуговують і дивиться дану зливову каналізацію. Наскільки мені відомо, проблем жодних по вулиці Теремнівській з водою, щоб якесь підтоплення чи скарги мешканців було, не було і в департамент не поступало. По питанню даної заявки вже завтра виїдуть, подивляться стан. Він розказує біля Теремнівського мосту, там, де зробили пляж. Да, там дійсно є дві решітки зливової каналізації, глянемо їх стан, але я не думаю, що вони забиті ці не функціонують. Як показали ці дощі, що були, жодних проблем на Теремнівській не було. По питанню капітального ремонту дороги під'їзної до Рованецького мосту, там влаштовано подвійні решітки зливової каналізації при проведення капітального ремонту. На даний момент дорожнє покриття від перехрестя Дубнівська-Карпенка-Карго і до межі міста, це за мостом Ревенецьке, знаходиться в задовільному стані. Пане Андрію, я бачу, що ви маєте що заперечити. Справа в тім, що мені все не йде з голови перший додзвонювач, що начебто там депутат не повинен сваритися з чиновниками. А мені здається, що навпаки. Для чого такий депутат, який буде тільки всім дякувати і всіх прихвалювати? Навпаки, депутат повинен бути гострий і займати інколи і жорстку позицію. Але по відношенню до доріг, от як ви бачите, що як працює ця система? Фактично, коло відповідальних дуже мале. Це департамент житлово-комунального господарства міста Луцька, який опікується усіма дорогами. Додайте до того, що особиста відповідальність директора і його підлеглих, які витрачають луцькі гроші шляхом найняття приватних компаній для ремонтних робіт. Ось і все. Більше нема до кого звертатися. Це один і той самий виконавець.
Безпосереднім керівником департаменту житлово-комунального господарства є один з заступників міського голови і сам міський голова. Тому за стан луцьких доріг відповідає три особи. Романюк, заступник міського голови Сахаловська, і Іван Кубіцький, який є директором департаменту ЖКГ. Три особи, які витрачають величезні бюджети на луцькі дороги. Тому ось туди і питайте, чим більше ви будете штовхати цю систему, чим більше ви будете критикувати, тим більше у вас буде вимоги, тим більше якісну дорогу ви будете мати. І ще саме головне, лучани чомусь не ставляться до луцьких доріг, як до своєї власності. Мабуть, вони не знають про те, що це наслідки радянської системи, коли люди звикли про те, що про них якась держава піклується, або якийсь великий дядя, або дорослий величезний начальник, який все бачить. Насправді так не є. Насправді владі потрібно допомагати, з владою потрібно співпрацювати. Влада працює в такий спосіб. Ти її критикуєш, вона відповідає. Ти її хвалиш, вона нічого не робить. Ось і все. Тому немає сенсу дякувати міському голові за ремонт доріг, оскільки ці дороги зроблені, по-перше, за гроші лучан, а по-друге, на дорогах лучан. Єдине, що за що йому треба дякувати, щоб він зробив дорогу як умога більш дешевше. Тобто, щоб він знайшов якісного виробника і щоб він на це потратив мало грошей. За це можна дякувати. І сумлінного підряду. А за те, що коли перед виборами з'являється велика активність на мостах і на дворових територіях, і дворові території приїжджає міський голова відкривати, за це не варто дякувати. Він виконує обов'язок перед лучанами. Ось і все. А депутати мають критикувати разом з лучанами. Ми маємо цілком конкретну історію. Мешканці вулиці Городецької звернулись із проблемою небезпечності дороги, яка пролягає через їхній житловий масив. Це неординарна проблема, яку намагаються вирішити мешканці цієї вулиці вже досить тривалий період часу. Але поки що їхні зусилля марні. Наша знімальна група займалась розслідуванням цієї справи. Увага на екран, прошу дізнатись, про що йдеться. Бути пішоходом на цій дорозі означає надіятись лише на Бога, оскільки міська влада, попри звернення мешканців вулиці Городецької, до цього часу не відреагувала на їх прохання зробити обабіч дороги тротуар. Асфальтове покриття в густозаселеному масиві з'явилося понад 2 роки тому, і несподівано для самих мешканців дорога отримала статус головної. Після цього, кажуть вони, пересуватися тут можна лише перебіжками. Тут ми насипи поробили, тут так само. Я там якісь стовпчики поставила, тому що завжди тут машини стоять, розвертаються. Людям немає взагалі де перейти. От на тому повороті, на Баранова, там завжди аварії були. Це зима, пізня осінь, світла немає, йди куди хоч і як хоч. Ми просимо, щоб звернули увагу на цю вулицю. Сюди йдуть жінки з колясками, діти в школу, діти зі школи. І ми старі йдемо. Ми приходимо з магазину. Зразу йди в хімчистку. Отак от. Всі в болоті. Протягом 2 років саме на цій дорозі трапилось 11 ДТП, в яких постраждали пішоходи. У 2 з них потерпілі отримали важкі травми. Та, на жаль, це не переконало чиновників у необхідності змінити, бодай, статус аварійно-небезпечного відрізка. Більше того, посадовці запевняють, що у відсутності тротуарів винні самі ж мешканці. Коли виконувався капітальний ремонт вулиці Городецькій, ми хотіли передбачити тротуари, але враховуючи щільність забудови, яка є, де люди побудували свої відповідно паркани, влаштувати тротуар просто не було такої змоги. Хочете сказати, що по суті мешканці самі винні в тому, що в них немає тротуару? Ну так, да, якби вони не забудувалися так щільно, не побудували оці 2-метрові та вищі паркани суцільні, просто там немає фізичної можливості влаштувати тротуар. Дорожні знаки ми встановлюємо згідно листів та приписів в ДАІ міста Луцька. У Державтоінспекції, на яку посилається департамент ЖКГ, у свою чергу цитують статтю 9 Закону України про дорожній рух, згідно з якою відповідальність за обслуговування вулично-шляхової мережі належить до компетенції власника дороги, в даному випадку – департаменту житлово-комунального господарства Луцької міської ради. Встановлення технічних засобів регулювання дорожнього руху є прерогативою власників вулично-шляхової мережі, які у місті Луцьку є департамент житлово-комунального господарства Луцької міської ради. На рахунок тротуарів, можу вам сказати таке, що
будуть видані відповідні вимоги Державтоінспекції для влаштування тротуарів по вулиці Городецькій. Якщо дві держустанови не можуть знайти крайнього, то що робити громадянам? Наразі на колективне звернення до міського голови мешканці відповіді ще не отримали. Але кажуть, що чекати вже втомилися. Тому й вирішили шукати інші шляхи вирішення болючого питання. Це проблема не просто дороги, тротуарів, а це проблема людських життів. Це такий відчай, це якийсь такий крик безпорадності, що допоможіть. Тим більше, що я знаю, що цьому зверненню до мене передувало звернення на ім'я Миколи Ярославовича Романюка, як міського голови, і там було майже 150 підписів. Тому я вважаю, що і депутати повинні прореагувати на цю ситуацію, особливо, коли на це не реагує міська влада. На своє звернення до виконкому депутат отримала відповідь – аварійно-небезпечні ділянки на Городецькій відсутні. І для з'ясування проблеми потрібна додаткова перевірка, яку працівники комунального господарства спільно з інспекторами ДАІ планують провести 15 серпня. Та доки чиновники не можуть дійти згоди, жителі Городецької щодня наражаються на небезпеку. Цього року питання тротуару вирішити вже неможливо. Однак люди кажуть, що не хочуть чекати чергової аварії та будуть відстоювати право на власну безпеку. Ви дивитесь передачу «Луцьк. Соціальна платформа». Обговорюємо сьогодні проблеми луцьких доріг. Ось така неординарна проблема. І важко все-таки сказати, хто ж повинен її вирішити. І чи може така дорога бути головною насамперед? І чому не передбачено все ж таки на вулиці було тротуарів? Це житлова забудова. Ну, якщо ви бачили сюжет, я фактично в сюжеті вам надав відповідь. Ну, там згідно ДБНів норм має бути дорога не менше 7 метрів і не менше 90 сантиметрів тротуар, враховуючи ширину бордюра 10 сантиметрів. Тому фізичних можливостей влаштувати тротуар там не можна. Хіба що мешканці зберуться і відсунуть свої паркани по обидві сторони на метр від проїжджої частини, тоді можливо буде влаштувати тротуар. Тобто в цій ситуації мешканці повинні поступитися метром своєї землі. Своєї земельної ділянки. Зазвичай, як свідчить наша практика, в нас перше роздають земельні ділянки, люди будуються фактично, хто як може, а тоді кажуть, зробіть дорогу, а тої дороги вже нема куди робити. Чому ця дорога має статус головної, пане Віктор? Я не думаю, може ця дорога взагалі мати статус такий, вона проходить чи лише з житлову забудову? Житлова забудова – це не означає, що повинна бути, тому що там є пересічення з іншими вулицями. Тому і необхідність організації дорожнього руху, визначення статусу головної дороги і другорядної для проїзду по даній вулиці чи там по інших вулицях. Ну, але я хотів би зауважити, що це не тільки проблема фактично однієї вулиці Городецької. Ну, це приклад. Це один із прикладів, тому що знаю і про проблеми таких в таких районах, як район Балки, там також є ряд вулиць, де необхідно також вирішити проблеми тротуарів, вулиці Карпенка-Карого та ряду інших. Хоча я дійсно погоджуюся з думкою пана Миколи в зв'язку з тим, що перш за все, забудова проводилася багато-багато років назад, і певні технічні вимоги щодо ширини проїжджої частини, вони повинні дотримуватися. Одна із пропозицій для того, щоб вирішити дане питання, можна було б і зібрати там громадські слухання по даній вулиці, визначити, які параметри, заслухати нас, як представників Державтоінспекції, представників житлово-комунального господарства, небайдужих громадян, депутатів, і вирішити це питання. Тому що дійсно за таким стоїть рано чи пізно це людське життя. Тому що все ж таки в організацію дорожнього руху на даній вулиці необхідно привести до нормативної і повинно бути безпечно як водіям, які керують по даній вулиці, так і пішоходам, які є також учасниками дорожнього руху. Яким ви бачите вирішення цього питання? Коротко. Що можна зробити? Можливо, це знаки? Що? Ну, як знаю. Повинен бути тротуар, повинен бути однозначно тротуар, де пішоходи повинні рухатися по тротуарних пішохідних доріжках. І там, бачите, видно з сюжету, що дійсно, що і паркани, які стоять, і зелені насадження, і встановлені якісь відповідні стовпчики, щоб не в'їхали той паркан, вони унеможливлюють рух пішоходів поза межами проїзної частини. Тому і пішоходи наразі
наражають себе на небезпеку. На їх з вирішенням проблем треба спільно зустрічатися, знаходити спільний консенсус, можливо, підключити до цього відповідних фахівців, щоб все ж таки зробити цю вулицю, не тільки цю, а й інші, які є проблемні в місті Луцьку, і забезпечити безпеку людей. Ну і фактично я хочу доповнити Віктора Йосиповича, що питання ДТП на перехресті Буранова-Гордецька – це в основному 90% недотримання водіями правил дорожнього руху. Чітко є знаки, хто кого має пропустити, де є головна дорога. Ви скажете, мешканці і в ДТП були травмовані люди. Це бачите, одна із проблем того, що є в нас проблемне перехрестя. Це вулиця в район Балки, це вулиця Московська Козакова, де от в червні місяці було зареєстровано 4 дорожньо-транспортні пригоди. Одна з них там потерпілі були люди в автомобілях. Водії елементарно не дотримуються правил безпечного проїзду перехрестя. Не зважають, не дивляться на дорожні знаки, не виконують їхні вимоги. І так, як склалося, можливо, там що не було відповідно дорожніх знаків, чи а зараз вже визначено пріоритет проїзду перехрестя знаками дорожнього руху пріоритету. Тому і одна із останніх от дорожньо-транспортних пригод, яка сталася по на перехресті вулиць Московська-Козакова, там свідок ДТП, я виїжджав на цю дорожньо-транспортну пригоду, чітко сказав, що водій, яка перебувала за кермом автомобіля там Audi, вона розмовляла по телефону, навіть не зважаючи на дорожні знаки, наслідок цього сталася дорожньо-транспортна пригода. Ну, є відповідальність і водіїв, дотримання, особливо, хотів би наголосити, особливо це в житловій зоні, особливо там, де є багато перехрест різних вулиць. Це в нас проблемне питання, це район вулиці Рівненської, відродження так званої Балки і Львівського масиву. Там така квадратна система розподілення вулиць, тому там водіям найбільш треба бути безпечними. Пане Андрію, прошу, коротко, маємо ще одну історію. Просто. Знаєте, тут, звичайно, не потрібно проводити ніяких громадських слухань, достатньо просто в цій студії зібратися. Як керівник громадської організації «Луцькі дороги», хотів би сказати, що в тих випадках, коли неможливо влаштувати дорогу з двостороннім рухом достатньої ширини разом із тротуаром, влаштовується кілька доріг, організовується рух односторонній по кількох дорогах, і частина дороги відводиться під тротуар. Оце вже порада для департаменту житлово-комунального господарства і для ДАІ. Сподіваюся, що ви знайдете вихід цьому. Цього достатньо. Відносно аварійності, то аварійність теж аналізується. Аналізується чому так? Будь-який встановлений знак має бути логічним і зрозумілим. Не просто, бо директор департаменту житлово-комунального господарства сказав, що ця дорога буде головна, а ця друга рядна. Якщо спокон віку склалося, що одна з доріг використовувалася як основна, а друга до неї примикала, то який би ви знак не поставили, є звичка, є логіка дорожнього руху. Тому правила, чи не правила, а дорожні знаки, розмітки мають підлаштовуватися під це. Треба враховувати думку громадян, створювати дорожні знаки для водіїв, а не навпаки, дорожні знаки для даївців, які будуть після кожного нового встановленого знаку контролювати, як дотримуються. Ну, десь так приблизно. Дякую вам. І ще маємо один сюжет, з чим іще звертаються лучани дуже часто. Ми вже згадували про те, що не всі водії сумлінні, не завжди вони бачать знаки, і обставини бувають у них також різні. Хоча і є проблема недотримання правил дорожнього руху. Отож, прошу увагу на екран. І ще одна наша історія. Зменшити швидкість водії можуть змусити декілька обставин – світлофори, дорожні знаки, машина ДАІ обабіч дороги або пристрій примусового зниження швидкості, тобто так званий лежачий поліцейський. Такі можна бачити на ділянках доріг з інтенсивним пішохідним рухом, біля шкіл, дитсадків, у місцях житлової забудови. Але, як виявилося, навіть якщо у вас є вагомі аргументи, встановити такий обмежувач непросто. Мешканці однієї з луцьких вулиць, на якій протягом декількох років виріс новий житловий масив, кажуть, що тепер біля їхніх п'ятиповерхівок справжнє шосе із швидкісним рухом. Незважаючи на дитячий майданчик, біля якого немає ані парканів, ані обмежувачів швидкості, автівки проносяться тут на високій швидкості. Ця ситуація типова для багатьох районів Луцька. Район розширяється, нові будинки, більше машин. Ми звернулися, щоб положили нам, якраз роботи проводилися в наші біля будинків. Але так як вже було не заплановано, нам дали відмову. Відповідь прийшла через місяць, але з відмовою.
В департаменті житлово-комунального господарства кажуть, встановлює лежачих поліцейських Державтоінспекція. Питання встановлення лежачих поліцейських так само відноситься до компетенції ВДІ міста Луцька. Тобто, знову ж таки, мешканцям необхідно звернутися в ВДІ. Відповідно, вони роз'їжджають на місце, розглядають ситуацію, вивчають інтенсивність руху. Вимоги від ВДІ чи якихось хоча б офіційних листів у нас не було. У відділенні ДАІ міста Луцьк відповідають, що охоче підтримують такі пропозиції мешканців, але відповідний проект щодо встановлення лежачого поліцейського спочатку мають надати комунальники. Функція ДАІ – затвердити. Для того, щоб встановити пристрій примусового зниження швидкості, це є прерогативою місцевої влади. Розробляється відповідний проект для встановлення даного пристрою і надається на погодження Державтоінспекції. Державтоінспекція завжди йде на зустріч. Якщо поступає відповідний проект, ми завжди стараємось погоджувати у відповідності до державних стандартів України. Мешканцям залишилося лише розібратися, до кого ж стукати, аби захистити своїх дітей від інтенсивного автомобільного руху. І лише тоді вони можуть сподіватися, що у дворі все ж з'явиться пристрій, який змусить водіїв пригальмувати. У нас залишається зовсім мало часу, але я сподіваюся, що ви дасте відповідь зараз лучанам, хто відповідальний за встановлення пристроїв примусового зниження швидкості і до кого звертатися, аби такий пристрій з'явився там, де вважають люди за потрібне, адже вони власники доріг міста Луцька. Ну, перш за все, від людей має поступити звернення. Як і тобто давайте просто скажемо такий алгоритм чіткий дій, що мають зробити вони мешканці? Вони звертаються зверненням офіційним, можуть і на департамент, ну і в ДАІ одночасно, тому що ми мусимо з представниками в ДАІ виїхати і вивчити ситуацію. Наприклад, от по вулиці Арцеулова, де тільки що був сюжет, це є прибудинкова територія. На прибудинкова територія вже згідно закону України про дорожній рух та правил дорожнього руху водій має рухатися за швидкістю не більше 20 км за годину. О, тому фактично встановлення там ж межбрячів руху не матиме якби такого ефекту. О, звичайно, коли люди звертаються, постійно просять, от так, наприклад, на Федорова 2, ми там влаштовуємо межбрячі руху, лежачі поліцейські. Але по, ну, бо там дійсно швидкий рух, там багато дворів на Кравчука, на Федора, на Конякіна переїжджають автомобілі. Порцеула – це фактично 5 будинків, де була в цьому році проведена капітальний ремонт дворової території, як такої потреби. Встановлювати лежачі поліцейські немає, тому що рух Порцеволова здійснюють тільки ті мешканці, які приїжджають до відповідно своїх родичів чи знайомих, або ж самі мешканці. Тому вони повинні елементарно дотримуватися правил дорожнього руху і помаленьку їхати по своїх дорогах, ну по своїх дворах. Щоб зберегти життя та здоров'я своїх дітей, знайомих і близьких. Кожен водій повинен, зобов'язаний дотримуватись правил дорожнього руху, але, на жаль, на їх сумлінність не завжди можна покладатись. Якщо мешканці вважають, що їм потрібен тут ось цей пристрій, так званий лежачий поліцейський, вони можуть самі його поставити, скажімо, от, купити і поставити. Ну, на дворових територіях не виключений. Чи його буде демонтовано? Ні, не виключений на дворових територіях такий варіант. От якраз зараз в міській раді прийнято рішення про громадські ініціативи, тобто вони можуть звернутися, зібрати підписи, і навіть може виділитися під це кошти, там 50 тисяч гривень передбачено нам для кожного окремого будинку, як громадські ініціативи. А на дорогах, проїздах, вулицях будь-якого значення ми встановлюємо лежачі поліцейські тільки відповідно з погодженням ВДІ, як вимагає закон та ДБН. Гаразд. Тобто, скажімо так, потрібно писати звернення одночасно і до відділення ДАІ міста Луцька, і до департаменту житлово-комунального господарства. Це інформація ситуацію для наших телеглядачів. Я сподіваюся, що вони візьмуть її до уваги. У нас залишається зовсім мало часу. Я, з вашого дозволу, надам слово представнику громадського активу. Що ви можете сказати? Чи можна, на вашу думку, вирішити цю проблему? Поліпшити стан доріг, організацію дорожнього руху силами самих же шлучан? Насправді, все не так печально. Це можна робити і потрібно робити. Має бути проактивна велика увага самої громадськості. Вони мають вимагати, щоб їх майно отримувало в належному стані. Друге, вони мають пам'ятати, що їхні колективні звернення, згідно із статутом міста Луцька, розглядаються невідкладно. Тобто, вони можуть вимагати, щоб їхнє звернення розглянули вже завтра. І це закон. Той чиновник, який не дотримується, порушує вимогу закону. Вони повинні пам'ятати, що департамент житлово-комунального господарства повинен оглядати дороги і всі ямки щодекадно, тобто кожні 10 днів. І вони повинні слідкувати, щоб дороги в місті Луцьку ремонтували не лише фірми, які належать друзям мера,
а нормальні підприємства, які дадуть нормальну якість, нормальну ціну і нормальні дороги. Я дякую вам за участь у нашій програмі. Я сподіваюся, що наші телеглядачі зробили висновки і запам'ятали, що вони є власниками доріг міста Луцька, були активними, мали активну громадянську позицію і знали, що вони також відповідальні за те, за ті дороги, ті шляхи, якими вони пересуваються нашим містом. Все у наших руках, пам'ятайте про це, будьте з нами. У передачі «Луцьк. Соціальна платформа» ми обговорюємо лише найважливіші та найгостріші соціальні теми. До зустрічі за два тижні.